Что самое интересное, многие люди, которые знакомы с ситуацией, говорят о том, что если наша территория, там был введен карантин, выселяли людей, то на белорусской территории во многом по-прежнему продолжали выращивать и траву, и собирать молоко. И вот эти продукты зараженной белорусской земли направлялись в том числе и в Украину. Об этом говорил в частности и посол Украины в Беларуси Роман Бессмертный, человек, который 2 года возглавлял наше посольство с 2010 по 2011. И просто сейчас мы можем узнать у него подробности. Пан Роман, ви як колишній посол, як людина, яка працювала в Білорусі, можете відверто сказати, ситуація в Чорнобильській зоні на українській частині зрозуміла, а що там відбувається в Білорусі? Наскільки там все складно? На території, про яку я кажу, в Білорусі, взагалі ніякого дозиметричного контролю не проводиться. Якщо українська територія, яка знаходиться там в межах 30-кілометрової зони, 3-ї, 4-ї зони, постійно моніториться, то територія, яка в перші дні, тижні і навіть місяці зазнала найбільшого забруднення, як ви пам'ятаєте, тоді вітер тягнув все це на північ, то ця територія не моніториться. Відповідно, імпорт, особливо продукції сільськогосподарського призначення, яке виробляється на цій території, наголошую на цьому, Гомельської області і території, які прилягають до Чорнобильської зони, до Прип'яті, вона несе в собі загрозу радіоактивного забруднення. Ну, чекайте, на цій території вже виробляється дуже багато продуктів, які саме в Україну постачаються. Ми звикли там їх бачити десь там у крамничках і думати, що білоруські, тобто виробляються за ГОСТом, тобто якісне. Невже це не так? Наведу вам ще такий факт. Більшість посольств, які знаходяться в Мінську, не використовують місцеві продукти харчування, завозять їх із Вільнюса. Чи не є це аргументом, серйозним аргументом для того, щоб задуматися над цим питанням? Білорусь не має обмежень ні правових, ні організаційних, ні дозиметричних по використанню продукції, яка вироблена на цій території. Сюди відноситься молоко, масло, м'ясо, овочі, фрукти, які на цій території виробляються, вирощуються. Існує негласна вказівка. Продукція, сировина, яка зібрана на цій території, долями розвозиться по всій території. І фрагментами вкраплюється на підприємствах в іншу продукцію, для того, щоб мінімізувати це ізотопне забруднення, яке може бути. Пане Романе, дякую, що приєдналися до нас, дякую, що розповіли. Інформація дійсно дуже важлива, інформація, ну, скажу чесно, шокуюча.